10 година ранку. Депутати обласної ради зібрались на позачергову сесію. Її скликали, аби вирішувати кадрові питання, зокрема, призначати на посади керівників комунальних закладів Вінниччини, контракти яких закінчуються днями. Нагадаємо, 29 жовтня апеляційний адміністративний суд заборонив голові облради Сергію Свитку робити це в позасесійний період. Голову обласної ради позбавлено права підписувати розпорядження щодо звільнення та призначення керівників комунальних закладів в місяційний період. Отже, призначення керівників комунальних закладів тепер є тільки повноваженнями сесії обласної ради. Як взялися рахувати депутатів, а кворуму нема. У залі лише 40 обранців. Необхідний же мінімум для легітимності сесії – 67. Шановні депутати, сесія обласної ради не виконує ті функції, які на неї покладені законодавством і територіальною громадою. Шановні депутати, обурені активісти вимагали розігнати депутатів, а потім продовжили мітингувати під стінами облдержадміністрації. Отже, сесія не відбулась, депутати не зібрались. Тож активісти вирішили йти до них і виясняти, чому. Зокрема, до депутата Лєти. Але у кулуарах подейкують, що депутати не зібрались саме через те, що на них тиснуть ці ж самі активісти. Оксана Светенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».